ходе синагога? Нет, в ходе отен. Ну, то есть зык, мы говорим сам. То уже он давно спора в тем будинку. Навіть страж рибацька. А для чого? На сані? Я зауважила. Ну да. Варшавія, да, то ще є далеко, напевно. Якщо в пару, то на піхоти можна їсти. Автобуси. Ну і вже ста вулиця, то ста Дворського, не? То ста вулиця власне, в якій мешкаєте. А тут в центрі СО, такі, як би їх назвати, там, як вони там, бідронки, карфури. Тільки ти не віж де, так? Ні, на сам. Далеко, не, в центрі десь. В центрі радше їх немає. Делікатеси є. Тут сам таки ні, а там сам дуже склепи з таке, що сам власне коло нас є. Карфури і Лід. Єдин обом другого, такі великі, не? Сейчас я буду шукать ключи. На пентру? Бо ключи я своих не нашла. Бо ты их и не искала. Бо мой кошелек вечно высыпает ключи. То мы мешками.